У Харкові можна онлайн записатися на вакцинацію Pfizer-ом. Ще три країни відкривають кордони для нашої держави. Українців серед хворих на коронавірус учасників Олімпіади немає. У прямому етері «Об'єктив новини» у студії Алла Мартин. Добрий вечір. Про що далі в інформаційному підсумку понеділка дивіться у короткому анонсі. У Богодухові загинула 18-річна дівчина. Із початку купального сезону у водоймах області потонули 40 людей. Розпізнає колір, швидкість та номер авто. А толку? Все одно, хто плював на них, хто і плював, буде далі їздити. На Харківському Московському проспекті увімкнули першу у місті камеру відеофіксації. Рогаті на параді. У Харкові відсвяткували 115-річчя трамвайної лінії. У Харкові стартував онлайн-запис до пунктів масової вакцинації на щеплення американською вакциною Pfizer. Про це повідомили у телеграм-каналі медичної системи Healthy. Отримати щеплення можуть усі охочі віком від 18 років. Записатися можна до пунктів щеплення на вулицях Сумська, Полтавський шлях, вулиця Шатилова дача, Трінклера та Кооперативна. Дату, час та номер медичної бригади визначають після запису у додатку Healthy. Цей запис потрібно показати на вході до центру вакцинації. Із 26 липня Португалія відкривається для всіх типів подорожей українців. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. В'їзд дозволений на будь-якому транспорті, але поки тимчасово до 8 серпня. Також, згідно із рекомендацією Ради ЄС, із 26 липня відкривається для українців Швеція, а із 27 числа – Іспанія. Нагадаємо, напередодні дозволили подорожі українцям на свою територію Данія, Німеччина, Бельгія та Латвія. Ні в кого із українських спортсменів і членів делегації, які беруть участь в Олімпіаді у Токіо, не підтверджено ковід. Про це заявили у Міністерстві молоді та спорту України. Загальна кількість випадків зараження коронавірусом серед осіб, які пов'язані із підготовкою, проведенням та участю в Олімпіаді, сягнула 148 людей. Дані щодо хворих ведуться із початку липня. Нагадаємо, ігри у Токіо відбуваються із 23 липня по 8 серпня. У Богодухові загинула 18-річна дівчина. Трагедія сталася у суботу на ставку урочища Дем'янівка. За даними ДСНС, повідомлення надійшло до служби порятунку у суботу, але тіло померлої дівчини водолази знайшли лише наступного дня. Правоохоронці проводять слідчі дії. За минулий тиждень потонули 5 мешканців області. І з початку купального сезону на водних об'єктах Харківщини виявили тіла 40 людей, серед них було 6 дітей. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжні заходи заступнику голови Харківської облради та адвокату, яких підозрюють у отриманні хабара. Про це повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Чоловіки будуть під вартою до 20 вересня із можливістю внесення застави. Її сума для адвоката – 714 тисяч гривень, для посадовця – 4 мільйони 750 тисяч. Нагадаємо, минулого тижня заступника голови облради та його пособника-адвоката викрили на вимаганні та отриманні мільйона гривень хабара від директора комунального підприємства за незвільнення його із посади. Погорів на хабарі. Служба безпеки України викрала керівника підрозділу Харківського прикордонного загону на систематичному одержанні неправомірної вигоди. За даними СБУ, чоловік організовував незаконне переміщення товарів через рубіж із Росією. Контрабандисти транспортували речі поза митним контролем. Слідчі зафіксували 2 епізоди одержання грошей на загальну суму у 13 тисяч доларів. У прикордонника виявили чорнові записи та гроші, його затримали. Встановлюється причетність до схеми інших посадовців. Аби слідкувати за порушниками швидкісного режиму, у Харкові наприкінці минулого року встановили перші камери відеофіксації. Через понад півроку у міськраді анонсували монтаж ще 11 приладів, але досі жоден харківський водій не отримав листа щастя. Чому та на якій ділянці вже почала працювати перша камера відеофіксації, Артем Листопад розкаже.
Це Білгородське шосе. Чотири смуги руху дозволяють водіям набрати досить велику швидкість. На цій ділянці встановили камери відеофіксації для того, щоб ловити порушників. Але швидкісного режиму, як ми бачимо, тут дотримуються не всі. Такі ж камери встановили й на інших дорогах Харкова. Наприклад, на проспекті Льва Ландау, Велозаводському мосту, проспекті Науки тощо. Це міста, де звичайно перевищають скорость, такі скоростні дороги, там устраивають. А такі дороги, як от Сумська, тут, звісно, камери не потрібні, і так тут швидко не поїдеш, движення багато. Камери мають розпізнавати швидкість, номерний знак та колір авто. Фіксувати обличчя не повинні. Максимальна дозволена швидкість по місту – 50 км на годину. Проте відповідальність встановлена при її перевищенні більше, ніж на 20 км, зауважує автоюрист Денис Журавель. Тобто власнику машини відправлять листа щастя, якщо на спідометрі було 71 і більше. Інформація передається до бази МВС, вона також передбачена, що буде зберігатися в департаменті транспорту Харківської місцевої ради. І вже працівники Національної поліції, які відповідальні за складання відповідних постанов, будуть отримувати ці дані в автоматичному режимі і, відповідно, вже в ручному режимі, як то кажуть, надсилати ці постанови. Дві камери, які встановили ще у грудні минулого року, й досі не працюють. Прокоментувати це заступник міського голови з питань інфраструктури Євгеній Водовозов відмовився. Влітку у Харкові встановили ще 11 пристроїв. І тільки 26 липня одна з камер нарешті почала діяти на Московському проспекті 118. Про це повідомили у патрульній поліції. Та вони повинні стояти на кожному перехресті. Ото буде найкраще. Тому... Чим більше, тим краще. Должны, конечно, особенно вечером, когда молодежь у нас немножко не в адеквате ездит. А по факту это только чисто будут штрафы и все. А толку? Все равно, кто плевал на них, кто-то и плевал, будет дальше ездить. Коли ж почнуть працювати інші камери, у прес-службі патрульної поліції не повідомляють. Артем Листопад та Олександр Воробйов, медіагрупа «Об'єктив». Минулої доби на Донбасі осколкові поранення отримав один український військовий. Ще один боєць. Бойове травмування обох ушпиталили. Стан поранених середньої тяжкості. Загалом на лінії розмежування зафіксували 11 обстрілів. Бойовики відкривали вогонь неподалік Кримського, Новозванівки, Нью-Йорка, Причепилівки та Південного. Ворог використовував гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. В хід йшли і бойові машини піхоти. Також на Луганщині зафіксували проліт ворожого безпілотника. Станом на 7 годину ранку 26 липня зафіксовано три порушення режиму припинення вогню. Поблизу населеного пункту Піски противник вів вогонь з протитанкових ракетних комплексів. Біля Авдіївки російські окупанти обстріляли наші позиції зі станкових протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. Протягом доби від наслідків коронавірусу на Харківщині не померла жодна людина. Зареєстрували 9 нових випадків хвороби, 16 пацієнтів одужали, повідомляють у МОЗі. Наразі у регіоні щеплення зробили понад 286 тисяч людей, із них другою дозою більше 103 тисяч. За минулу добу вакцини отримали майже 4300 мешканців області. 300 із них прищепили американським препаратом Moderna, який тиждень тому привезли до України та розподілили по регіонах. Медики Валківської лікарні вихідними перекривали міжнародну трасу Київ-Харків-Довжанський. Люди заявляють, що 3 місяці не отримують надбавок до зарплатні за роботу із ковідними пацієнтами. Близько сотні людей вимагали ліквідації боргів та звільнення керівника медзакладу. В облдержадміністрації пояснили, що невиплата ковідних за квітень пов'язана із тим, що НСЗО не мала можливості укласти контракт із лікарнею, бо існували проблеми із ресурсним забезпеченням клініки. Чиновники пообіцяли цю проблему вирішити. Кабінет міністрів виділив кошти на погашення заборгованості, яка виникає в подібних ситуаціях, в інших областях і у нас. Але у нас це єдина лікарня, яка має сьогодні таку гостру проблему. Єдина. З наступного тижня буде заборгованість перекрита. Я поставив завдання вчора Національній службі здоров'я України, безпосередньо керівникам, подивитись, чому дана конкретна лікарня, зокрема ваш заклад, до цього часу не законтрактований по цих доплатах і чому кошти не прийшли. Керівник закладу також повинен був звернутися до органів місцевого самоврядування
і відпрацювати з Національною службою здоров'я України або з Міністерством охорони здоров'я. Унікальні рогаті від ретро-моделей до найсучасніших трамваїв всіх видів та років показали цими вихідними у Харкові. Парад електротранспорту приурочили до 115-річчя від дня запуску у місті першої трамвайної лінії. Потім охочі могли побачити цей транспорт на виставці біля Держпрому. Деталі знають наші кореспонденти. 115 років тому в Харкові відкрили першу трамвайну лінію. На честь ювілею в місті організували парад електротранспорту різних років. В одній колоні їдуть як ретровагон, так і єдиний в місті дводверний чи новенький низькопідлоговий. Харків'янка Алла Таран ділиться. 40 років провела за кермом трамвая, тож неабияк зраділа, коли побачила знайомих рогатих. Я любила трамвай завжди, з самого дитинства, тому пішла працювати на цю роботу, з удовольствием працювала і зараз завідую тим, хто буде ще працювати. Один вагон вначале, затем два вагони. І так от скільки лет. Зараз вже я віддихаю. Також на заході робітників трамваїв нагородили грамотами. Ми тісно співпрацюємо і можу сказати, що ті вакансії, які замовляють от, саме комунальні підприємства, трамваї, тролейбуси, укомплектовуються майже на 30%, навіть більше. І всі новації, які у нас відбуваються, вони відбуваються вперше в Україні. У кожному трамваї всі охочі могли прокатитися, а згодом побачити їх на виставці електротранспорту біля Держпрому. Саме туди рогатих доправили після параду містом. Ніколь Костенко, медіа група «Об'єктив». Мотопробіг байкерів у Харкові. Світоліна здобула перемогу у Токіо, а у місті працюватиме олімпійська фан-зона. Про це і не тільки. Далі у випуску. Пливе на спині та одночасно грає на флейті. Мешканець селища Високий встановив всеукраїнський рекорд. Півсотні чоловічих і жіночих пар. Всі міста, які приймали участь, приїхали знову. Завершився турнір із пляжного волейболу «Коропів Хутір Оупен». Курс від Національного банку на часі. Основні валюти подешевшали відносно гривні. Долар – на 14 копійок, а євро – на 19. Станом на 26 липня американська валюта коштує 27 гривень 5 копійок, а євро – 31 гривню 85 копійок. Курс британського фунту стерлингів упав на 20 копійок до 37 гривень 23 копійок. Тим часом аналітики Нацбанку провели опитування серед фінустанов. Ті повідомили, що попит населення на кредити поступово зростає. Це стосується і споживчих займів, так і іпотечних. Час об'єктивних цін. Ми регулярно перевіряємо вартість одного із популярних товарів у супермаркетах міста, аби ви не переплачували. Сьогодні в огляді енергетичний напій, на якому ви можете заощадити 13,5 гривень. Вихідними центр Харкова заполонили байкери. Близько 300 учасників всеукраїнського мотопробігу єдності проїхалися центральними вулицями міста та навели шуму на Майдані Свободи. Побував там і наш Артем Листопад, який не втратив можливості влаштувати покатеньки на незвичних мотоциклах. Ось так до Харкова дісталися учасники всеукраїнського мотопробігу єдності. Тиждень тому байкери вирушили з Ужгорода. Мали мету – проїхати понад 5 тисяч кілометрів Україною. Головна ідея цієї байкерської тусовки – поєднання півночі та півдня, заходу та сходу України. Тут є мотоцикли абсолютно різних моделей, комплектацій та стилів. І загальний маршрут складає приблизно 6 десятків населених пунктів. Пробег на самом деле, он не просто объединяет Украину. С нами едут чехи,
с нами едут поляки. Нет барьеров. То есть, неважно, это может быть министр какой-нибудь или какой-нибудь там великий чиновник, или это может быть обыкновенный там студент, который приехал на Китай, у которого нет больших денег. Но все объединены одной мыслью, одной идеей. Ми кайфуємо від траси, від вітру. Разом із мотоциклістами кайфує і ось цей чотирилапий пухнастик, який подорожує зі своїм господарем. Чи не в кожному великому місті до пробігу долучалися нові учасники, тож назбиралося 300 мотоциклістів. Нас зустрічають міста, готовлять перекус. От сьогодні їхали, у Люботин заїжджали. От, хлопці приготували, в Полтаві були, теж приготували, накормили галушками. У Харкові байкери перебували недовго. Проїхалися головними вулицями міста, випили кави на Майдані Свободи та відправилися ночувати в передмістя. А вже наступного дня учасники 5-го мотопробігу єдності вирушили далі. Фінішують мотоциклісти 1 серпня на острові Хортиця. Я теж вирішив не втрачати можливості та проїхатися ось на такому бедбайку. Якось так. Артем Листопад, медіагрупа «Об'єктив». Еліна Світоліна, тепер вже Еліна Монфіс, здобула перемогу у другому раунді на Олімпіаді у Токіо та вийшла в 1/8 фіналу. Харківська тенісистка стала кращою у грі із австралійкою Айлою Тумлянович. Про це повідомляє Федерація тенісу України. Нагадаємо, що напередодні у парному раунді Даяна Єстремська разом зі Світоліною зазнали поразки від представниць Франції, але у першому раунді індивідуальної гри харків'янка обіграла німкеню Лауру Зігімунд. У Харкові із понеділка працюватиме Олімпійська фан-зона. Її організують на території парку Горького біля колеса огляду. На екрані транслюватимуть виступи харківських спортсменів. 30 липня – турнір із фехтування, в якому братиме участь Роман Цвічкар. 1 серпня покажуть виступ важкоатлетки із Харкова Ірини Дехі, а із 2 по 4 та із 6 по 7 серпня у фан-зоні можна подивитися виступи харківських плавчинь-синхроністок. У Зміївському районі завершився турнір із пляжного волейболу «Коропів Хутір Опен». Це візитівка виду спорту для Харківщини. Цього року змагання проводилися у 15-те. Протягом 3 днів на кортах «Івашкевич Воли» грали півсотні чоловічих і жіночих пар. Річка, пляж, бар, ігрові майданчики і пляжний волейбол поєднує відпочинок і навантаження. Аби поєднати їх гравцю у собі, вважає бронзова призерка турніру, потрібна особлива атмосфера. На відміну від багатьох інших місць, в Коропових хуторах вона є. Кажется, каждый раз, что ты приезжаешь к Сергею и Карине в гости. Они настолько вкладываются в организацию этого турнира, что чувствуешь себя просто как дома. И здесь всегда очень хорошо поддерживают зрители. У складі учасників знані і титуловані майстри, кількість могла бути більшою, кажуть організатори, завадили травми, тренувальні збори і щільний змагальний календар. Но тем не менее представительство у нас довольно-таки широкое. Как всегда, все города, которые принимали участие, приехали вновь. Это Киев, Запорожье, Кропивницкий, конечно, Харьков, Люботин, Полтава, Кременчук, Одеса. Запоріжець Сергій Попов і одесит Едуард Резник склали ігрову пару на початку сезону і тому мали недостатньо сумісних тренувань. Та на результаті це не позначилось. У фіналі проти київського дуету братів Ліхацьких у 2 сетах перемогли Попов і Резник. Якщо ми ще більше потренувалися, можливо, нам було б трохи легше на фізичних деяких моментах, і коли рівна гра. Він мені підказував, тому що я давно не грав і зараз так повернувся. Тренувався 2 рази в день, щоб хоча б трохи бути, хоч трохи, але відповідати цьому рівню. Євгенія Баєва, яка представляє Запоріжжя, грала місцевий фінал вдруге поспіль. Як і того року перемогла, але з іншою партнеркою Анною Стороженко з Києва. У фіналі вони впоралися за 2 партії. В порівнянні з минулим роком сталим вважають високий рівень організації. А різниця? Ну, навіть не знаю. Суперники інші, молодь, обновляється турнір, це добре, мабуть. Бігати більше приходиться.
Это не очень радует. Опыт, конечно, да. То есть ты немножко морально устойчив. Молодость немножко ты как бы, ой, я сейчас всех порву. И вот это немножко вот как бы то, что не сдерживаются они. Мы, вернее, сдерживаемся в этом и не тратим, скажем так, на это лишнюю энергию. Призовий фонд турніру складав 50 тисяч гривень. Під час церемонії нагородження у жіночій і чоловічій категоріях відзначили володарів спеціального призу Fair Play. Приз, который дают самым честным игрокам, для того, чтобы игроки играли честно и относились друг к другу честно, и тогда меньше возникает спорных моментов и приятнее играть. Касание мяча, касание сетки, все же видят на самом деле, и даже если судья не увидел правильно, когда игрок отзывается о своих таких ошибках. И классно о том, что есть такие люди, которые продвигают как бы, там, спорт, вот, практически на аматорских началах, ну, а мы им помогаем. Мы тоже активные участники как бы, спорта, мы играем в футбол, мы играем в волейбол, как бы, и поддерживаем все инициативы. Это просто здорово, это очень классно. За допомогою спонсорів Національної федерації організатори розпочали підготовку до нової події. У вересні Коропове прийматиме етап світового жіночого туру рівня «Одна зірка». Напевно, це є визнання. Федерація включається у підготовку до цієї дати. Будемо говорити про те, щоб іменно у Коропові зробити щось серйозніше, ніж одну зірку. Олександр Григоров і Микола Кузін для медіагрупи «Об'єктив». Мешканець селища Високий встановив незвичний всеукраїнський рекорд. Чоловік майже 7 хвилин плив на спині та одночасно грав на флейті. Таку особливу навичку рекордсмен відкрив у собі завдяки своєму другу. Більше про плавця-музиканта розповість Ніколь Костенко. Ось такий незвичний концерт вихідними влаштував у своєму рідному селищі Високий Андрій Могилко. Флейтою Андрій захопився 23 роки тому, а от одночасно грати на цьому інструменті та пливти на спині чоловіка колись змусив поганий настрій його друга Юри. Я кажу: Юра, я зараз щось зроблю, щоб ти став веселий. Ну, говорю, йдемо на озеро зараз. І я такий в озеро, бац, з цією флейтою, і почав грати. Юра там на березі со сміху випадав. Після цього, завдяки своїй незвичній навичці, Андрій захотів потрапити до книги рекордів Гіннеса. Але там дуже складно, там гроші багато треба, я посилав заявку. Тоді, пояснює Андрій, вирішив встановити всеукраїнський рекорд. На це, як і у кожного спортсмена, у чоловіка є три спроби. Рекордсмен бере всі три спроби, фіксуємо кращий результат таким чином, що експерти, які мають весь час рухатися поруч на оцій ось байдарці, мають чути концерт, мають чути музику. Музику для такого відповідального заходу обрав особливо, додає Андрій. Вирішив зіграти композиції свого улюбленого гуманіста та філософа Шрі Чинмоя. Врешті, коли на березі, затамувавши подих, зібралася група підтримки, представники Нацреєстру зайняли місця в байдарках, а сам спортсмен доплив до середини водойми, Андрій Могилко розпочинає свій концерт. Перша спроба завершилася не дуже вдало, зазначає чоловік. Протриматися на воді вдалося лише 4 хвилини. А вже друга стала куди успішнішою. Тож Андрій встановлює рекорд у категорії «Сила духу» – найтриваліший час запливу на спині та одночасної гри на флейті. Ну, третю, так, да, я ж кажу, що воно холодно, воно, кажеться, там пливе людина. Воно, коли грибеш, воно тепло, а коли граєш, воно холодно. Я дуже доволен, я такий щасливий, коли аплодували мені, я така підтримка, що я... Ми дуже цінуємо таких людей, які не бояться сказати, а я зможу. І саме ті люди це і роблять. Андрій Могилко проплив близько 70 метрів та одночасно з цим виконав 6 різних композицій. Ніколь Костенко, медіагрупа «Об'єктив».
До Харківського регіону повертається спека, як повідомили в Укргідрометцентрі. Наступними днями температура в день підніматиметься до 33-34 градусів в день. Опадів не очікують. Також, за прогнозами синоптиків, українцям треба готуватися ще до двох хвиль екстремальної спеки. Одна буде на початку серпня, друга – у третій декаді. Взагалі ж, літня температура пануватиме в Україні щонайменше до середини вересня. Це були найважливіші новини станом на сьогодні. Тож більше інформації, якщо вам замало, читайте на сайті «Об'єктива». Там завжди все найактуальніше. Ну і ми, не забувайте, є у всіх соцмережах. На все добре!